Нічне Каспійське море. До лінії українського фронту 1000 кілометрів. Дистанція, яка вже нікого не дивує. А надто операторів сил спеціальних операцій. Діпстрайк-удар ССО спрямований на російські бурові платформи. В ніч на 10 квітня уражено одразу 2 родовища – Ракушечної та імені Корчагіна. Нафтову інфраструктуру ворог використовує для забезпечення пальним власної армії. Під звуки вибухів українських дронів та ракет окупанти втрачають свою перевагу у війні. Про це директор ЦРУ Девід Петреус говорив в інтерв'ю мовнику CBS. Посилається і на фронтову ситуацію, і на кількість безпілотних атак, які завдає Україна. Те, що раніше вважалося малоймовірним сценарієм, навесні 2026-го все чіткіше перетворюється на реальність. Що ж, я вважаю дивовижним те, що Росія більше не має переваги. Росія значно перебільшує Україну за чисельністю. Вона переважає за кількістю озброєння. Її економіка в 10 або 12 разів більша за українську. І все ж українські сили просто зараз зупиняють росіян на передовій. Так, усе ще існують керовані авіабомби, усе ще є нічні атаки дронів, але на лінії фронту, що є надважливим, росіяни насправді досягли меншого, ніж зробили українці за останні 2 тижні. За 2 місяці українці фактично досягли більших поступових успіхів, ніж росіяни. І це справді дивовижно. Причина – не лише наполегливість, рішучість та майстерність солдатів на передовій, хоча це значною мірою саме так. Це справді результат інновацій, які характеризують те, що відбувається в Україні. Зокрема, протягом останніх 2-3 років, коли вони усвідомили, що не можуть перевершити росіян чисельністю чи озброєнням. Тож те, що вони зробили, це перехитрували їх. Навіть в очевидно занижених даних від російського Міноборони. У березні ворог зазнав найбільших масованих дронових атак, ніж будь-коли. ABC News стверджує, що згідно відкритої інформації, це вперше, коли російських дронів в Україні було менше, аніж українських дронів на Росії. Водночас рекорд встановлюють і українські дрони-перехоплювачі. Як повідомив міністр оборони Федоров, саме ними впродовж минулого місяця Сили оборони збили понад 33 тисячі ворожих безпілотників різних типів. І це вдвічі більше, ніж в лютому. Але наскільки українські дрони та ракети можна вважати суто українським здобутком? Керівник Офісу президента, екс-очільник ГУР Кирило Буданов спокійним тоном говорить про доволі невтішні факти. Особливо різко це звучить на тлі прогнозів в рожевих окулярах від влади. Буданов констатує, насамперед Україна стоїть завдяки підтримці світу і має зрештою змінити бачення себе самої. Найдорожчий у світі чорнозем – це окей, але ним єдиним не захистиш кордони. Україна не може існувати як малорозвинена аграрна держава, сировинна держава. Ми не виживемо просто в такому стані. Вже не вдасться. До повномасштабної війни, це, можливо, просто поганий був варіант, але можна було так існувати. А зараз вже існувати не вдасться, бо енергетичні потужності зруйновані і просто треба щось робити вже. Тому ось вам і відповідь. Неоіндустріалізація. Ми не кажемо про це, ми навпаки отам. Якусь, вибачте, таку дичину несемо, що ми там країна, всі нас люблять. Це останні 20 років ми казали. Всі нас люблять, ми такі всіх. І ми всіх любимо, ми йдемо кудись, куди, не знаю, але точно туди. Це, знаєте, як історія з НАТО, я дуже її люблю завжди згадувати. Ми вже в НАТО майже з 2008 року, кожного року. Зараз 26-й, і, в принципі, зараз вже навіть про це не говорять. Але це помилки минулого, ми маємо на них вчитись. Реіндустріалізація. Не відродження, бо відродити, хіба що там сталеливарну промисловість можна спробувати відродити. Мікроелектроніку. Мікроелектроніку треба створювати. Бо ще раз вам кажу, от всі ж наші супероборонні на даний час технології, дронові і так далі, така елементна база чия? Що там українського? Навіть 3D-принтер, на якому більшість деталей зроблено, він же теж не наш. І заливка в нього не наша. Ми користувачі, не більше того. Від цього треба виходити. Багато хто каже, країна ж там, танкобудівна країна, ракетобудівна країна. Да. Скільки ми танків збудували? Колись цікавились цим за час повномасштабної війни. 0. Рівно 0. Але ракети почали. Ракети почали.
Але там теж є нюанси, скажімо прямо. Причому серйозні. Утім, якщо Буданов мовчить про невідомі серйозні нюанси із ракетами українського виробництва, то російські воєнкори не мовчать про власну оборонку. Телеграм-канали рясніють не лише скавчанням про чорне небо від шаленої кількості дронів ЗСУ. Ворог заявляє і про скорочення ракетних програм та зменшення виробництва дронів. Оборонні замовлення падають, нібито все через скорочення бюджетів та сумну ситуацію в економіці. Пропагандисти анонсують, що ракетні та дронові пуски стануть куди меншими. Буцімто вже не варто чекати анонсованих залпів по 1000 шахедів та півсотні ракет в одній хвилі. Але це не точно. Можливо, що ми всі спостерігаємо той самий критичний злам у російсько-українській війні. І щоб бодай якось отримати собі репутаційних балів, Кремль одноосібно заявив про запровадження великоднього перемир'я. Буцімто воно мало тривати від 16-ї години суботи, 11 квітня, і до завершення наступного святкового дня. В Києві нагадали про брехливість Москви, адже про оголошення режиму тиші на свята Зеленський неодноразово закликав ще раніше. В Центрі протидії дезінформації зауважили, що Путін лише вдається до піар-акцій, в той час, коли існує цілком реальна можливість перейти до справжнього миру. Логічним кроком було б, щоб це великоднє перемир'я завершилось би в цілому з припиненням вогню, оскільки Росія не досягне своїх цілей в Україні. Росія бомбить Краматорськ-Слов'янськ, але піхотно вона не може їх захопити, як вона хоче. Війна втрачає будь-який сенс. Вона давно його втратила. І чи був той сенс від початку? Для нас був, тому що наша задача звільняти нашу територію і людей. А для Росії жодного сенсу в цьому не було. Вони його придумали собі самостійно. Тому сподіваємося, що є мізерний шанс, звісно, і той, який залежить від Росії, що війна може завершитись. Цілком передбачуваний факт: у першу ж годину так званого перемир'я Росія його одразу ж і порушила. І пусками дронів, і ударами з залпової артилерії. Напередодні малоймовірного кроку до деескалації без будь-яких ілюзій ставлення до ворога коментували і мешканці Києва. Як можна чоловіку вірити, який уничтожив собственний народ, напал на Україну, взагалі є терористом номер 1? Як йому можна вірити? Врет. Чесно, взагалі не вірю. Скільки вже повномасштабна, принаймні, війна триває, і кожного року одне і те саме перемир'я, навіть на той самий Новий рік, наскільки я пам'ятаю, на якийсь із казав перемир'я, в ітогі всю ніч була тривога. Якось хочеться вірити, звісно, але ні, вряд чи буде. Він тільки може обіцяти. Яке там перемир'я, і наші землі ніхто йому не віддасть. Багато чого об'являли, говорили, але поки що це все пусті слова. Коли воно реально настане, то тоді вже повірю. Очікувано хочуть миру, але хочуть і виконання умов так званої СВО. Таке ставлення, принаймні під запис телевізійних камер, було щодо великоднього режиму тиші і серед московитів в російській столиці. І серед випадкових перехожих у тимчасово окупованому Донецьку. Тут особливо добре відчувається або ж промиттість мізків пропагандою, друзі, або ж примусове заселення українського міста російськими понаїхами. Очень хочется мира по обе стороны. Вы думаете, я кому-то там желаю плохого? Люди заложники ситуации все. Очень хочется мира по обе стороны. Лучше плохой мир, чем хорошая война. Но если нужно воевать, значит нужно воевать. Бывают такие ситуации, когда война необходима, как вот в данном случае с Украиной. Тут уж выбора не было. Дело в том, что Украина сама за себя не отвечает. Как скажут ее курат, в общем-то, американские, понимаете. Тут, как сказать, что Украина же не ответит ни за что. По мне с ними нечем договариваться. Надо идти до конца и все. Это не люди виноваты, это политика виновата. Там такие люди, с которыми нельзя договариваться. У Кремлі, друзі, задумливо міркують про мир та перемир'я. Але у Балтійських країнах, в Норвегії та навіть у Великій Британії бачать геть інші сигнали. Де Росія може завдати наступного удару? Про це розповім буквально за кілька хвилин. Друзі, це наш огляд ключових подій тижня. Ми з командою гарненько попрацювали, помонтували напередодні вночі, для того, щоб ви отримали просто зараз свіжі новини.
Перевірені, об'єктивні, правдиві. Тому не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео, написати коментар. Вся наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Росія, не маючи успіхів на передовій, намагається залякати світ у відкритому морі чи навіть океані і очікувано вигадувати нові погрози у бік західних сусідів. Естонські МЗС виступили із різкою заявою: Таллін, Рига, Вільнюс офіційно відкинули брехню Кремля. Там продовжують твердити, що країни Балтії нібито надали свій простір для українських дронів. Повідомлення прості: Балтійські держави солідарні з Україною, а Росії час припинити свої зловмисні інформаційні операції та зупинити війну. Але якщо в небі над Балтикою поки що дипломатична тиша, то в Ла-Манші ситуація на межі абсурду. Російський фрегат «Адмірал Григорович» демонстративно конвоює танкери тіньового флоту просто під носом у Великої Британії. В Лондоні обіцяли конфіскувати ці судна, але поки що виставили проти озброєного фрегата лише допоміжний танкер. Британські медіа відверто глузують із беззубості власного уряду, адже лише за рік через їхні води пройшло 300 підсанкційних танкерів тимчасової Російської Федерації. Втім, вже за кілька днів британський уряд заявляє про жорстку реакцію і викрив зухвалу підводну провокацію росіян. Міністр оборони країни Джон Гіллі відрапортував про завершення масштабної операції «Атлантичний бастіон». Повідомив про місяць цілодобового стеження за російськими підводними човнами класу «Акула» та кораблями-шпигунами, які крутилися навколо підводних кабелів зв'язку. У відповідь на появу російських підводних човнів я можу підтвердити, що розгорнув наші збройні сили для відстеження та стримування будь-якої зловмисної діяльності цих суден. Військовий корабель Королівського флоту та літак Королівських військово-повітряних сил разом із союзниками забезпечили цілодобовий моніторинг російських субмарин. Згодом підводний човен «Акула» забрався додому, перебуваючи під пильним наглядом. Також ми продовжували стежити за 2 підводними човнами російського управління глибоководних досліджень у водах Великої Британії та навколо них. Наші збройні сили не залишили їм жодних сумнівів у тому, що за ними стежать, що їхні пересування не були прихованими, як планував президент Путін, і що їхня спроба секретної операції була викрита. Операція, яка тривала понад місяць, наразі завершена. Наші літаки налітали понад 450 годин. Наш фрегат подолав кілька тисяч морських миль. Було залучено 500 британських військовослужбовців. Я роблю цю заяву, щоб викрити російську діяльність. І кажу президенту Путіну: ми бачимо вас. Ми бачимо вашу активність над нашими кабелями та нашими трубопроводами. Він має знати, що будь-яка спроба пошкодити їх не буде допущена і матиме серйозні наслідки. Поки Британія відстежує російські субмарини, на сцені з'являється і обов'язковий український слід. У Кремлі справжня істерика. Пропагандисти ТАСС, посилаючись на власні джерела, заявляють, що 385-та бригада морських дронів ЗСУ вже нібито перебуває в Норвегії і готується до полювання в Північній Атлантиці. Нагадаю, друзі, що ще в лютому Норвегія попереджала, що країна має готуватися і до сценарію із найгіршим розвитком подій. Головнокомандувач Збройних сил країни Ерік Крістоферсен відкрито казав: Росія може напасти на Норвегію під приводом захисту ядерних об'єктів на Кольському півострові. Вочевидь, тепер росіяни бояться, що українські морські малюки та магури зроблять те, на що не наважуються британці. Остаточно зупинять тіньовий флот та його конвоїрів. Тим паче досвід Середземного моря з ураженням танкерами «Арктик Метагаз» та «Кенділь» доводить: для українських дронів немає недосяжних зон. А цар-то не настоящий. Настрої на московських болотах дуже невеселі для владної кремлівської вертикалі і достатньо втішні, скажу з таким стриманим оптимізмом, для нас. Москву хитає не лише через блокування телеграму і загалом вільного інтернету. Тепер проти влади виступають навіть її найбільш палкі в минулому фани. Такі як маріонетковий голова Донецького так званого ополчення Паша Губошльоп-Губарєв. Як швидко він опиниться десь за ґратами разом із Гіркіним, Стрілковим, або в чорному пакеті, або десь пропаде. Ваші версії, друзі.
Пишіть в коментарях. Ну а ми продовжуємо. Кремлівські вежі поволі сипляться старечим пилом. Павел Губарєв, колаборант, зрадник України, псевдолідер Донецького так званого ополчення, дає скандальне інтерв'ю посеред кількох годин тужливих роздумів про сумну долю Росії і підтверджень, що ворог просто рівняє українські міста із землею. З'являються і справжні шедеври, друзі. Тепер Губарєв, який раніше був одним із улюблених персонажів із керівництва самоназваної Новоросії, відверто нарікає на Путіна. Каже, що він не цар, а скоморох Петрушка. Я не злюсь на Путина, я просто понял, что это не царь, это человек, который 25 лет работает не на своем месте, находится в том плане, что он... понимаешь, если царь на таком троне, это существо как бы про власть, а он прилетел случайно, это случайный человек. А случайных людей во власти не бывает. Если ты случайный человек во власти, значит ты Петрушка. Вот и все. Антивладні настрої на болотах чути все краще і дедалі яскравіше. Якщо під кремлівського керівника та військове керівництво вже відкрито копають такі медійні персонажі, як Губарєв, це поганий дзвіночок для Москви, як і обурені коментарі російських воєнкорів. Друзі, хочете чути це приємне російське скиглення якомога частіше? Окей, тоді ставте підписку під нашим відео, а решту команда гарантує. Понимаю, что пятая весна, и она тоже скоро закончится, а мы все катаем в вату. Та же политическая воля страны слаба, потому что там у них кенты, кентишечки, братишечки, бизнес пополам, железные дороги, торговые центры, поэтому мы все время не бьем ни по банковской, никуда не засвистим никакой ракеты. Они нас сейчас лупят, мама, не говори. Посмотрите, что творится в Новороссийске. 100 домов подбито. Посмотрите, что творится в Луге. Вы думаете, кто-то Захарова послушал в Прибалтике? Кто-то там обосрался? Давно уже никто вас не слушает. Все ваши вот эти красивые речи, я вам еще раз вчера говорю, прекратите отзываться на языке. Мы воюем мясом, людьми. Вы понимаете, вы пошли против своего народа. Народ закипает уже в каждой деревне. Гробы, похороны. На кладбищах пацаны лежат. Уже нельзя скрыть то, что творится там. Я вообще не понимаю, что происходит в стране. Когда вы будете там менять эту власть? Да, ребята, сложно. Сложно говорить, что победа за нами, когда войны нету. И не надо надеяться, что там у хохлов все плохо. Деньги есть, они будут воевать. Только они воюют не людьми, вони воюють технологіями. Російські воєнкори ниють через ситуацію на фронті. В тилу ж більше обурені блокуванням телеграму та обмеженням інтернету. Ба більше, окремі московити заявляють, що через новітній російський чебурнет вони тепер можуть втратити своїх родичів. Цифрова віртуальна тюрма для росіян має цілком реальні потенційні смертні вироки. Белые списки. Вы думали, вы все знали об этом говне? Нет. Я диабетик, и моя 11-летняя сестра инвалид детства тоже. У нас есть вот такие вот сенсоры, они находятся у нас на руке, и они непрерывно передают на телефон показатель уровня сахара в крови. Так как моя сестра еще маленькая, и течение сахарного диабета у нее сложное, за ее сахаром следим я и моя мама. Но есть нюанс. Чтобы показатели сахара передавались нам с мамой на телефон, нужен интернет. А так как белые списки это Рутуб, ВК, Валберес, Озон и прочая шляпа, когда включают белые списки, показатели сахара моей сестры нам просто не приходят на телефон. А еще с 1 апреля теперь нельзя оплачивать подписки в App Store. И сотни тысяч людей с аутизмом, с диабетом и другими заболеваниями остались без программ, которые поддерживают их здоровье. А знаете все почему? Потому что наше государство так борется с VPN за наши с вами налоги. Пусть лучше все подохнут, но не будут пользоваться этим свободным интернетом. А тогда это все делается ради нашей с вами безопасности. Російській владі байдуже на стан здоров'я населення. В окупаційне військо візьмуть і інвалідів на милицях. Тож депутат Госдуми Дмитрій Гусєв в новому інтерв'ю цілком щиро міркує, що заробітки росіян на соцмережах – це ніщо у порівнянні із безпекою. А інакше мешканців Москви чекатимуть влучні українські дрони. Депутата все влаштовує, адже він користується прогалинами у власноруч ухвалених законах.
Я пользуюсь VPN. Он у нас не запрещен. Вы хотите спровоцировать, но... И вы Я у всех задаете спрашивал, все ответили. Что ответили? Все пользуются. Ну, все пользуются VPN. Но между чем и чем мы выбираем? Вопрос отсутствия и блокировок, и замедления мобильного интернета – это вопрос безопасности. Это вопрос того, сидишь ты в центре Москвы или в центре любого города, и в тебя ничего не прилетает. Или в тебя прилетают беспилотники. Вот в чем вопрос. Вот между чем и чем надо выбирать. А не между тем, что у тебя, значит, летает интернет с мобильного телефона, и ты сидишь где-то в парке, и тем, что он плохо работает. Нет такого выбора. Есть выбор в том, що є мобільний інтернет, в тебе прилетить безпілотник. От і все. Втім, політична шизофренія спостерігається не лише на Росії, але і у США. Віце-президент Джей Ді Венс був із показовим візитом підтримки в Угорщині. Заявляв, що Віктор Орбан та Дональд Трамп усіляко підтримують миротворчий процес. І запевнив, що вся російсько-українська війна триває насправді довкола якогось непомітного та непотрібного клаптика землі. Це, якщо що, друзі, цитата. Очевидно, ми ще не досягли остаточного прогресу, але я налаштований досить оптимістично щодо цього, оскільки за великим рахунком війна перестала мати сенс. Що я сказав би і росіянам, і українцям? Знаєте, на даному етапі ми говоримо про торги за кілька квадратних кілометрів території в той чи інший бік. Чи варте це втрати нових сотень тисяч російських та українських юнаків? Чи варте це додаткових місяців або навіть років високих цін та економічного спустошення? Ми вважаємо, що відповідь однозначна – ні. Але, знаєте, для танго потрібні двоє. Тож, поки Віктор Орбан і президент Дональд Трамп продовжуватимуть працювати над мирним врегулюванням, за великим рахунком, ми можемо лише відчинити двері. Росіяни та українці мають у них увійти. Ми всі на початку складного періоду, який не припиниться до вересня. Про це говорить Зеленський. Каже, що на початку літа в США розпочнеться активна підготовка до проміжних виборів. Тож найближчі місяці росіяни тиснутимуть на Україну і на фронті, і на переговорах. Ворог вигадуватиме усі можливі ультиматуми, щоб їх негайно підтримали США та змусили Київ до поступок. А ще президент відреагував на закиди Вашингтону щодо території. Зеленський нагадує Венсу, що його раніше не помічали в переговорному процесі. Віце-президент при всій повазі не приймає участь в перемовинах Сполучених Штатів Америки, України і Росії. І я думаю, що якщо б він приймав і інші посадові особи, це було б, напевно, вони би глибше розбирались, що таке клаптик, а що таке реальна територія України, незалежна територія України, важлива, яка є з точки зору безпеки пріоритетною, там, де є сильні оборонні конструкції, фортифікаційні споруди, там, де живе зараз біля 200 тисяч людей. І розуміючи, що ціль Росії спочатку окупації, перших окупацій, ця ціль завжди була. Щоб захистити наше, сили оборони України робитимуть все можливе для зупинки російської машини смерті. Минулий тиждень відзначився масованим ударом по порту Новоросійська. Під атакою носій російських крилатих ракет «Калібр» фрегат «Адмірал Макаров». Але крім нього гаряче стало і на нафтовому терміналі Шесхаріс. Він пропускав до 75 мільйонів тонн нафти на рік. Потужні завантаження до десятка танкерів одночасно. Місцеві захоплені дроновим феєрверком. Буде шкода, коли у росіян повністю зупиниться телеграм. Друзі, де ж нам тоді брати нові репортажі з місць прильотів? Га? О, я увижу. Вот он. А вот тут сейчас как будто бы в дом это. В натуре огонь через гору. Через гору видно. Через гору. Да там пизда. Высота. Там красавцы, что уехали. Молодцы, что уехали, блин. Да. Братан, это вот там, где вы живете. Да, где мы живем как раз там на пизда. А через гору, прикинь, там план. Да ну на.
Великий наступ ворога на моє рідне місто Запоріжжя – це чергове залякування від російської пропаганди. Чи цілком вірогідний сценарій? Про це я поговорила із головним сержантом безпілотного підрозділу 5-ї штурмової бригади Збройних сил України Юрієм Сиротюком. Друзі, дуже крутий ефір. По-перше, Юра – фаховий історик. Ви розумієте, причинно-наслідковий зв'язок, Орда, Запоріжжя, поле, хто там воював, я маю на увазі козаків, хто тепер воює на місці козаків, як він все це пояснює собі і вам. Мені здається, буде дуже класно проаналізувати разом. Юра нині перебуває на фронті, повторююся, на Запорізькому напрямку. Я записала з ним розмову і хочу, щоб ви подивилися це рандеву. Не пошкодуєте. Дякую всім вам за довіру. Поставте лайк цьому відео, напишіть в коментарях, що думаєте, і не забудьте підтримати нашу команду донатом. Ставайте спонсорами прямо на екрані. Праворуч можете натиснути кнопочку. Ну і маємо банку на Монобанку. Підтримуйте вільну журналістику, друзі. Вільна журналістика, незалежні медіа.